Дорогі першокурсники, вітаю вас у великій родині Одеського національного медичного університету. Відсьогодні для вас настає новий життєвий етап, сповнений цікавих зустрічей та нових знайомств, дивовижних відкриттів і досягнень. І хоч сьогодення вносить свої корективи в повсякденне життя та навчання, я впевнена, що перший рік в університеті стане першою сходинкою до підкорення нових вершин в галузі медицини. Тож, незалежно від будь-яких викликів долі, бажаю вам невичерпної енергії та творчих здобутків, щоб кожен зміг реалізувати свій потенціал. Нехай студентські роки будуть яскравими та незабутніми, а університет посяде особливе місце у вашому серці. Адже саме для вас ми розвиваємося, опановуємо все нове та креативне, щоб кожен з гордістю говорив: «Я студент Одеського національного медичного університету». Вітаю вас! Шановні наші першокурсники, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Для кожного із вас зараз починається дорога в майбутнє, адже ви стали частинкою студентської сім'ї Одеського національного медичного університету. Вірю, що глибокі теоретичні та практичні знання, які ви отримаєте на фармацевтичному факультеті, дозволять вам у повній мірі посісти гідне місце у молодій генерації фармацевтів. Кожен з нас, обравши своєю долею фармацію, не просто обрав професію і ремесло, а обрав дорогу служіння охороні життя і здоров'я людини. Створюючи ліки, працюючи у виробничій, аптечній, освітній, управлінській сфері, кожен вносить частку своєї праці до загальної справи розвитку фармацевтичної галузі. Усім, хто в цей день прийшов до нашого медичного навчального закладу, здобувати знання бажаю завзятості у навчанні, наснаги та навчальних перемог, зустріти гарних вчителів та наставників, добрих і надійних друзів, успіхів та щастя на шляху до здійснення мети. Добрий час! Також вітаємо першокурсників стоматологічного факультету. Починається новий навчальний рік. Пам'ятайте, лікар-стоматолог – це наполеглива праця, прагнення дізнаватися якомога більше, бажання постійно вдосконалюватися. Цікавого вам навчального року та студентського життя! До нашого фармацевтичного факультету цього року доєдналися і майбутні магістри галузі управління та адміністрування, менеджери в сфері охорони здоров'я. Це лікарі та фармацевти, готові змінювати та покращувати систему охорони здоров'я в умовах серйозних політичних та економічних викликів. Вітаємо наших студентів і впевнені, що медичні заклади та сфери охорони здоров'я Одещини отримують гарних професіоналів.